У свої 87 років Кен жив активним життям і шукав пригод. Він навіть літав на даху літака. Чоловік хотів дожити до 100 років, але в долі були свої плани. Через два дні після його смерті Оуен, що жив по сусідству, отримав дивний пакунок. В ньому були різдвяні подарунки від Кена для його дворічної доньки. Їх було 14, на кожне Різдво до 16-річчя дівчинки. Батько не втримався і відкрив перший подарунок. У ньому виявилася дитяча книжка. Тепер подарунок від Кена стане різдвяною традицією. Дива там, де в них вірять.